16 квітня у Львові заступник директора Caritas Polska отець францисканець Кордіан Шварц передав українським медикам карету швидкої допомоги. Про неї просили в одному із наметів «Надії», який розгорнув Caritas поруч із прикордонними пунктами пропуску і вокзалами, аби приймати українських біженців, надавати їм необхідну гуманітарну і психологічну допомогу. На це прохання відгукнулося дуже багато людей, вже у Страсну п'ятницю автомобіль швидкої перетнув кордон в сторону України. Отець Кордіан, який особисто привіз швидку, передав її українському волонтеру Івану Матеушу і подякував польським волонтерам за уважність та оперативність у зборі грошей на машину швидкої. Покуй добро. Хочу подякувати всім волонтерам нашого Caritas, які працюють в наметах «Надії» по цілій Польщі. Завдяки вашій уважності ми можемо сьогодні бути у Львові і переказати цей автомобіль швидкої допомоги українським медикам, які рятують життя поранених. Бажаю вам і надалі такої ж витривалості і уважності, щоб ми завжди могли відповідати на потреби часу. Бажаю всім вам спокійних і добрих свят. Всім доброго дня. Хочу висловити велику подяку для Caritas Polska за те, що організували і передали нам цю каретку швидкої допомоги. Велике дякую нашому брату і колегові Кордіану за те, що він привіз нам, доставив її сюди, бо це теж, можна сказати, було свого роду подвиг. Ну і що? І будемо її транспортувати далі, передавати в добрі руки, поближче до лінії фронту. І маємо надію, що вона принесе багато добра. Давай! Нормально.